Чи не на кожній багатоповерхівці в Тернополі можна побачити добудови, самовільно встановлені балкони і вікна, які не відповідають загальному вигляду? А це порушення закону України про регулювання містобудівної діяльності. За це передбачені суттєві штрафи. Проте не всі мешканці знають, що за дії, не погоджені з органами місцевого самоврядування, передбачена адміністративна відповідальність. Повинен мати вигляд якийсь, ну, будемо казати, фасад і будинок, і загальна архітектура. Повинна бути якась гармонія, якийсь вигляд, хтось планував, будував. Ну, по-любому, загальний вигляд повинен бути естетичний і відповідати якимось стандартам. Чи варто таких людей штрафувати? Ну, це вже вирішувати владі, знаєте, при нашій зарішній економічній ситуації дуже важко про штрафи говорити, ну але якесь покарання повинно, напевне, бути, я собі так думаю. Чи їх штрафувати? Якщо самовільно, так. А чому? Бо тому, що то дуже небезпечно для життя навіть людей, прохожі, які проходять мимо. Це повинно бути погодження з обслуговуючою організацією, яка обслуговує. Фактично балкони для чого є? Балкони є лоджії, так? З балкона роблять лоджії. Але якщо лоджія фактично потім оподатковується, там збільшує метр квадрат, то все це робить обслуговуюча організація. Не знаю, чи варто штрафувати, але виглядає це не дуже красиво і портить загальну архітектуру. Враховуючи, чи зміниться загальний вигляд, щоб не було того маскараду такого. А якщо робити все згідно норм, то звичайно, що можна було би. У прес-службі міської ради кажуть, управління архітектури контролюючих функцій щодо таких забудов немає. Контроль покладений на управління ЖКГ та ОСББ. Міська ж рада розглядає лише скарги від тернополян, які вважають, що добудова, балкон чи лоджія зіпсували фасад багатоповерхівки. Лише тоді збирається відповідна комісія, яка може вжити заходів. А ось голова одного із тернопільських ОСББ стверджує, прав притягнути порушників до відповідальності не мають, а на попередження зважають не всі мешканці. Фактично має відбутися збори загальні, і протоколом зборів загальні має надано бути дозвіл даній особі провести даний вид робіт. Що я скажу по практиці, фактично таке не відбувається, бо немає ніякої відповідальності за дані види робіт. Щоб здійснити навіть будь-яку добудову, крім погодження співвласників, треба, щоб була земельна ділянка закріплена за ОСББ чи за даним мешканцем. Але, як показує практика, дуже багато добудов, які були здійснені в попередні роки, вони не закріплені за ОСББ, бо це пішла практика закріплення, десь, якщо не помиляюся, 3-4 роки тому. Тобто будь-які добудови, які ви бачите в Тернополі, це в 90% незаконні. Чи керівник ОСББ, чи керівник підприємця, який обслуговує житловий фонд, не вправі притягнути дану особу до відповідальності. Його обов'язки виключно полягають в тому, що він або дав попередження, або звернувся в архітектурно-будівельну інспекцію, адже вона наділена цими повноваженнями щодо контролю за житловим фондом міста Тернополя, за будь-якими діями, які відбуваються з будинками, чи розширення вікон, чи добудови. І вони вже виїжджають на місце, оглядають, складають протокол. Кол притягають дану особу до відповідальності. Отож, якщо ви стикнулися з тим, що мешканець багатоповерхівки самовільно змінює фасад будинку і незаконно встановлює балкон, лоджію чи змінює вікна, які не відповідають загальному проекту, пишіть скаргу в архітектурний відділ міської ради, Державну архітектурно-будівельну інспекцію і повідомляйте про порушення законодавства. Якщо вашу скаргу розглянуть і направлять до суду, на порушника чекає штраф, розмір якого залежить від масштабу прибудови чи балкону. Однак, за словами голови ОСББ Сергія Лупака, попри скарги у Тернополі досі не демонтували жодної незаконної прибудови. І як мені повідомляв керівник арбудконтролю, більше 60% всіх справ перебувають в правоохоронних органах, щоб визнати власника правопорушення, яке здійснюється в багатоквартирному будинку. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.